Майже 8 десятків разів окупанти атакували позиції наших військових уздовж всієї лінії фронту за цю добу. Найзапекліші бої на Новопавлівському напрямку, де було майже 30 спроб прорвати оборону ЗСУ. Про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він зараз з нами наживо. Вітаю, пане Андрію. Слава Україні! І розкажіть, яка нині ситуація на фронті? Доброго ранку, Соломія. Героям слава! На Куп'янському напрямку російські окупанти здійснили 10 безуспішних штурмів позиції Сил оборони України в районі Сеньківки Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 14 атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Терни та Спірне Донецької області, де ворог намагався прорвати оборону наших військ. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 7 безуспішних атак противника в районах населених пунктів Притечене, Кліщіївка, Білогора Донецької області. На Авдіївському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили 13 атак ворога в районах населених пунктів Бердиші, Орлівка, Тоненьке, Первомайське, Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки, Водяного, Урожайного, де ворог за підтримки авіації 29 разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку російські загарбники 6 разів атакували позиції українських воїнів в районі Старомайорського Донецької області та Роботного Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські окупанти здійснили один безуспішний штурм позиції українських військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби відбулось 80 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 86 авіаційних ударів. Здійснив 114 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Соломія. Пане Андрію, розкажіть, що відомо про втрати російських окупантів, які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула? Соломія, протягом минулої доби підрозділи Збройних сил України вразили 6 районів зосередження особового складу, 2 склади боєприпасів, станцію радіоелектронної боротьби, наземний пункт управління безпілотників російських окупантів. Також минулої доби загальні втрати ворога склали 700 російських загарбників, 9 танків, 9 бойових броньованих машин, 16 артилерійських систем, 37 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 7 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Дякую, Андрію, за новини. Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних сил України, був зараз з нами наживо.